У мене в Україні було дуже гарне життя. В селі у мене прекрасний сад, за яким я доглядаю вже 15 років. Зараз там росте все. У мене було нормальне життя, у мене квартира була, у мене було все. Я сумую за цим всім. По-перше, це буде зима. Да? В Україні ця зима дуже буде тяжкою. Тому зиму мені все одно треба якось бути в Берліні. Значить, буду проситися до когось знову на матрац. Краще в Берліні на матрасі в теплі бути, чим в Україні в холодній хаті. Берлін для нас безпечний, тому що нас дійсно тут нормально приймає. Я ж вам сказала, що безпека для українців зараз це головне. Ви подивіться, що в Вінниці сталося. Да? Люди просто гуляли з собачками. Просто одна жінка вела дитину свою до лікаря, і зараз їх немає. Зараз цих людей немає. Дім – це там, де нам не загрожує, нашому життю нічого не загрожує. Бо життя – це саме цінне, що є у кожної людини. Просто я понимаю, что украинцы, которые сейчас приезжают сюда, это им очень трудно, потому что все наваливается сразу, очень нужно много дел сделать. Поэтому я безумно счастлива, что мне попался такой человек, как Йен, потому что он мне помог не только с жильем, он мне помогал и с переводом, и с бумагами, и со мной ходил, решал какие-то вопросы. Поэтому да, я, конечно, мне в этом плане повезло. Feta, German feta imitation. Because you know I'm vegetarian. Yeah. For a long time, Berlin was known for affordable rents, and in the last 10 years, the rent price for new contracts has more than doubled. People need to have a home. It's a fundamental human need, so it should be a fundamental human right. Many Ukrainians are facing the full horror of the Berlin housing market. They're in a very disadvantaged position. In a new country with an unfamiliar language and unfamiliar bureaucracy, their lives are being turned into hell, into a world of stress. Искала жилье, потому что я понимала, что через неделю мне негде будет жить. Я с кошкой. Ну вот, например, 1850 евро – это однокомнатная квартира. Вот какой человек себе может позволить за такие деньги снимать квартиру, когда он только приезжает из Украины, только ищет работу? Вот 700 евро – это комната. Одна комната только, 700 евро. Это вся моя будущая зарплата за месяц. Ой, ни у кого нет такого котика, как у меня. Кошка, естественно, все равно хочется иметь какое-то свое личное пространство. Я недавно нашла работу, и в будущем... Коли ти заселяєшся у квартиру, то на твоєї поштовій скринці має бути твоє прізвище. І це означає, що ти маєш дім. Це ми відчиняємо... Я ще не тренувалася.
дуже полюбляю, коли є вікно на кухні, тут навіть два, тому що в моїй кухні було вікно, ну, ось над цією робочою поверхнею. І ти дивишся, і це дуже класно, як змінюється. Навіть якщо всі закриють знову на ковід, то у вікно можна дивитися частіше. Поняття дома. Зараз воно змінюється, і це тривалий процес. Змінюється це поняття дому, і воно змінюється насильницькими методами. Ну, і я розумію, що вони теж виростуть, і ми будемо окремо. Це життя. Але разом я, як завжди, це дуже класно, що ми разом. Ми формуємо один іншого, і це наше життя. Міша, візьми все. Порвало нас. Ага, о, маю листа. Це... А можна привезти, що у нас дуже странний під'їзд, він відкривається без ключа, смотрите. Фрау Наталі. Що там? О, все, вже не а от пару раз таке було. Фрау Наталі. Yeah. Oh, yeah. They will wait for Herman and... Okay. Yeah.